О, привіт! А що таке, власне, щастя? Це невирішене питання, на яке не можуть дати відповідь найвеличніші розуми світу. Але проблема одна. Вони не цікавилися думкою наймолодших експертів. І ми вирішили виправити цю ситуацію. Тож, поїхали! Дізнаємося! Мої старі кості. Так, тебе як звуть? Ти сюди. Артем. Артем. Як ще раз? Артем. Артем, скільки тобі років? 8. А ти вважаєш себе дорослою людиною, Артем? Ну да. Артем, та не біжи від мене, Артем. Так, Тьома, я стара людина. Ой, лишенько, скажи, будь ласка, а ти ходь до мене поближче. А що для тебе таке щастя? Для мене це... Щоб я веселився і всі мої друзі. Це все. А без чого ти не уявляєш своє життя? Я не уявляю своє життя без мами. Що ти любиш взагалі? Картоплю. О, картоплю. А яку саме картоплю? Пюре. А хто готує у вашій сім'ї картоплю пюре? Мама. Мама. Як маму звуть? Мама Льоша. А що ще для тебе щастя, окрім картоплі, окрім кіндера? Суп. Що ти любиш? Цукерки. Цукерки, так? А що ще, якщо не цукерки? Молозиво. Молозиво? Яке? Коричневе. Коричневе, так? А чи можемо ми заявити, що для тебе, для Вероніки, щастя – це коричневе морозиво? Шоколадне морозиво. А, вже шоколадне, так? Щастя – це для мене... Коли всім радісно, коли рядом з тобою друзі, їм приємно забути, що щастя – це коли всі радуються, всім весело. Як тобі зараз? Так. Да. Щастя – це посмішка. Ого! А в тебе красива посмішка, я так бачу, так? Так. В садочок ходить. О, тобі подобається в садочок ходити? Ні. А що саме в садочку подобається вам, дівчат? Ігратися. Все. Да, все. А їсти любите в садочку? Да. А спати? Да. А прогулянки на вулиці? Да. А хлопчики подобається вам? Да. Ну це справжнє щастя, так? Да. Я сам не знаю. А чому? Ну того, мені ще 5 років, я ще малий. А без чого ти не уявляєш своє життя? Без мами і папи. Молодець, класно літає. Так. Так, як тебе звуть? Данило. Скільки тобі років? 9. Так, що таке для тебе щастя? Ну, це коли я сміюся. А як ти смієшся? Коли весело. Це любов і добро. А без чого ти не уявляєш своє життя? Ну, без любові і все. Без чого? Без любові. А ти когось любиш? Да, усіх люблю. А в тебе є хлопець? Є, тільки я з ним дружу іноді. А це як? Ну, я дружу з ним, іноді він коло мене сидить, а ще його звати Сережка. Ну, і що з Сережкою? Ну, він іноді не слухається чи слухається. А без чого ти не уявляєш своє життя? Без любви. А ти когось любиш? Маму. А кого ще? Бабушку, родителей.
А в тебе дівчина є? Так. Да. О, а як її звуть? Аліса. У вас все дуже серйозно? Так. Да. Що таке щастя для дітей, ми тільки-но дізналися. Мені здається, що щастя для дорослої людини – завжди залишитися дитиною і в дитинстві бути якомога довше. Прямо як і я зараз.